Всім добрий день. Раді вас бачити. Наша інтелектуальна молодь і майбутнє України. Так, давайте єдине, що попрошу вас вмикати ваші камери, щоб ми вас дійсно бачили, тому що не будемо з пані Лесею догадуватися, хто ж там у нас за камеру такий сидить. Хочеться бачити ваші оченятки. Ну що ж, у нас знову заняття шахів, і це дуже класно. Я знаю, що ви любите, і мені дуже подобається те, що яку б задачу вам не виставляла на шаховій дошці пані Леся, ви обов'язково її розв'язуєте. І це дуже класно. Ну що ж, пані Леся, ми до заняття готові. Чим ви нас здивуєте, а можливо, ми вас зараз і дізнаємось. Так, всім доброго дня. Рада всіх вітати. Бачу, що ще підключаються дітки. Так, розпочинаємо заняттям, звичайно, з розв'язку шахової комбінації. Я вже її розклала вам. І тут в нас є, зараз хвилинку, давайте я іншу поставлю. Найкращий хід за білих. Прошу. Найкращий хід за білих. Тут щось можна виграти, підказую. Я думаю, що треба піти королем на ну, забрати коня, тому що якщо кінь піде чорний, а ні. Владик, так, показує, що поганий хід, спробуй щось інше. Так, давай, Лати, поки думаєш, у нас Ліна руку підняла. Ліна, будь ласка. Якщо так подумати, то нам той кінь не заважає. І на мою думку, те, що я б хотіла забрати королеву, я б пішла б туру, яка стоїть на А, пішла б на Д, зробила Ліночка, б. це добре, що ти хочеш, ти правильно маєш думку забрати королеву, але ти можеш зробити тактичний прийом, відкритий шах. Ану подумай, її можна забрати, правильно. Відкритий шах зроби, і ти її забереш. Походити ферзем на Ні, хід білих, ферзі нема білої. слоном на Д6. На Д6 ще куди краще, напасти на королеву. Походити на F6. Молодець, на F6. Дивіться, ми вчили з вами відкритий шах. Що таке відкритий шах? Одна фігурка відходить, а від другої йде шах. І за допомогою відкритого шаху ви можете виграти королеву. Продовжуємо. Він втік І тоді. потім на королеву напасти. Забрати його. Королеву забрати. Так. Ну, бачите, вони дали нам шах. Звичайно, ми заберемо коня. Ну, відповідно, вже тут не пише вже успіх, але я думаю, що вони заберуть нам слона. Значить, і чим ми лишилися? Ми маємо лишнього коня. Ну і плюс відіграли королеву, бо королеви ж не було білої. Так, все дуже гарно, супер. Прошу, Ліночка. Ми в плюсі. Білі Там в плюсі. правильно. Продовжуємо. Так, найкращий хід за білих. Зверніть увагу, що у вас є прохідний пішечок. Бачите, який йому лишилося два кроки до перетворення. Ви можете зробити комбінацію перекриття.
І у нас є піднята рука Ірина Мельниченко, але давай ми з тобою познайомимося. Як тебе звати? Ілля. Ілля, дуже приємно. Можна походити пішки от оцим перед Ілюшок? Так. Да. Ну, але ти, якщо підеш, тебе тура забере. Бачиш, каже, що поганий хід. Ну, думай. Як зробити, щоб перекрити цю лінію? Перекрити цю лінію, щоб ви могли змогу мати пройти у ферзі. Ладіюй. Молодець, правильно, турою. Тобто ти перекриваєш, ой, хвилиночку, перепрошую, перекриваєш лінію, бач, пише найкращий хід. Вони забрали, відповідно, ми забираємо. Бачите, вони йдуть пішечком вперед, але їм ще лишилося дуже багато. Ми встигаємо. Якщо йдуть у ферзі, то, звичайно, забираєте по дорозі, все робите для того, щоб спричинити відхід, ставимо королеву. І все, і тут успіх. Навіть якщо вони підуть вперед, то ви ще встигаєте зупинити все. Тут при ході, як зупиняючись, бачите, не мусить допомогти зупинити, так? Все робимо для того, щоб ви підійшли до короля. Ну, слон, напевно, може і слоном, ну та, і слона програють. Тут вже, в принципі, програш. Підходите королеву і не даєте. Навіть королеву можете пожертвувати за цього пішака. Наприклад, вони хочуть так. І ви підходите так, якби сходинковою, сходинкою підходите. Вони будуть робити все для того, щоб десь не пустити. А ви сходинкою. Бачите, можете навіть і пожертвувати. Якщо ви вже бачите, що у вас є два лишні пішаки, ви можете пожертвувати цю королеву. І потім просто піти, навіть два пішаки можете проводити собі спокійно. Десь вони рано чи пізно проведуться. В любому випадку десь проведуться, не будете давати можливість, але десь рано чи пізно десь заставити того короля вийти звідси хоча б. Якщо він, звичайно, буде робити якісь спроби, одного можете пожертвувати, бачите, він може залізати в цинкнот, точніше, в нічейну позицію пад. Пад може залізати, якщо ви підете, то ви зробите пад. Бачите, не маєте шаху і король не має куди тікати. Тому пад ми не залізаємо. А даємо можливість навіть забрати якогось пішечка, але вам треба захопити саме це поле, де перетворюється пішак. І ви де змушені, ну, віддати, бо він же сюди не піде, так? Змушені віддати, але зато поставити королеву. Вже при тому, як ми вчили, як ставити королеву і мат, підтісняєте короля на останню лінію, перше відтіснили, а потім підтягуєте короля. Дуже є виграш. Ти просто так до кінця довела цю позицію. Так, добренько. Давайте перейдемо на виграш коня, якого ми з вами продовжуємо швиденько. Виграш коня. Тут хід білих. Хід білих, виграш коня. Так, тільки королева стоїть ось тут. Так, все добре. Влад, будь ласка. А в мене питання, а за скільки рухів? За три ходи. Добре, дякую. Бачите, я вам не озвучила, але думаю, ну виграш коня, так зразу не можна, Влад, виграти, правильно, молодець, що запитав, але думаю, може, ви самостійно так, ну хід білих, отак вам поставили задачу, ви ж думаєте, там чотири ходи його виграти, п'ять, ну тут в три. Так, першим у нас був Діма Фріж. Діма, будь ласка. Можна піти ферзем на Е5. Тобто не, слон не зможе чорний побити. І наступним ходом можна буде збити коня. І у нього зовсім немає шансів, бо
куди б він не походив, буде в йому вже буде все. Я десь прослухала, бо щось завис інтернет. Куди королевою? Королевою на E5. E5. Ага, на E5. Ти сюди хочеш піти, Дмитро. Але дивися, ти сюди нападеш, правильно, але я втечу. Тобі треба, Дмитрик, зробити подвійний удар. Одночасно напасти на коня і, напевно, скоріш усього, дати шах королю. Так, у нас ще Ліна, будь ласка. Я думала так же, але я вже передумала. Ага, зрозуміло. Так, Влад, може, що скаже? Може піти, як і сказали, королевою на E5, і потім слоном той, що на F1, піднапасти на короля. Король змушений буде якось тікати, і після того ходу ми легко забираємо королевою коня. Ну дивися, ти поки це зробиш, Влад, то чорні відреагують на твоє, навіть якщо ти підеш, я зразу втечу. Зразу втечу, сонце, отак втечу і все, і ти поки зберешся, суперника треба атакувати вже і зараз. Якщо ви будете думати, а я наступний хід, а ще, і це буде дуже довгий процес, це один-два ходи, це ну, вирішується вся позиція. Так, Ілля, будь ласка. Ну, у меня почти такая же, но если перейдем походить на E5, а потом еще слоном на D5 тоже. Прости, Илюшек завис. Пані Леся, ви нас чуєте? Тому що у вас, на жаль, зображення пропало. Так, у пані Лесі щось з інтернетом. Що ж таке буває? Я все нормально, пані Лесі, проблеми з інтернетом. Так, ну, поки пані Леся буде вирішувати проблеми з інтернетом, давайте з вами поспілкуємося. Ілля, ти у нас новенький, здається, так? Mm-mm. Ні? Ти давно на шахи ходив? Ну, де. Так? І до нас ще, крім шах, на якісь заняття ходиш? Ми ще дуже на англійський ходити. На англійський. Супер! Це дуже добре. Я просто не пам'ятаю тебе, тому вирішила запитати. Так, дякую. Діма, ти нам щось хочеш розповісти? Чи просто очки постраюєте так? Ні, просто я хотів оце, якби хотів. Я зрозуміла. Я вже знаю відповідь на те питання, але забув виключити руку. Угу, я зрозуміла. Я знаю, що ви знаєте відповідь, вас троє. Влад, ти і Ліна знає відповідь на питання. Але почекаємо пані Лесю, тому що, на жаль, я не запам'ятала, яка була на дошці там. Я зразу після цього, після Ілля зразу включив руку. Так, правильно, ти після Іллі включив ручку. Отже, коли пані Леся підключиться, то ми спочатку Іллю попитаємо, тому що він перший, а потім ти, домовилась? Угу. Ти, до речі, давно шахами займаєшся? То я дивлюсь, що ти... Так, я погодився на шахи з Артемом Ковалем. А я більше всього на Артем Коваль, тому що... От якби на його заняття тільки у мене тоді свободний час буває. Я зрозуміла. А до покліка ти займався, чи хтось тебе вчив шахи грати? А, я просто дуже багато грав. У мене просто я сам не я був просто на уроку шахи те. Жоден раз був. Тільки на Zoom, на Wi-Fi,
десь у другому, якісь другому гурту, ну, в центрі, і там були шахи. І тому я прийшов, ну, тут того, що вже, як зуміти можна. Я зрозуміла. Я просто дивлюсь, що, незважаючи на свій юний вік, ти досить непогано граєш. Ну, так буває, що я багато оце думаю. Я всі оце почав. This meeting is being recorded. Ой, крошканєм. Так, виграш коня, то треба зробити подвійний удар, напасти на короля і на коня одночасно. Які думки, Ілюшик? Так, Діма хотів допомогти. Діма, будь ласка. Я хотів сказати, що у мене була така думка. Спочатку перзем на оце, на Е5. Потім після Е5 ми робимо подвійний удар. Якщо кінь походить до короля, тоді може бути таке, що кінь що буде і на королеву, і на коня. І ось таке буде. Ну, ти правильно думаєш, але тут є ще кращий хід, щоб ти зробив зразу напад на короля і на коня. А ну подивіться, куди королева має піти, щоб зробити шах і напасти на коня. Отак розмовляйте. Потрібна ще допомога. Ліна, будь ласка. Потрібно походити королевою на B5, зробимо шах королю і заберемо, ще можемо забрати коня. Ясно, ну якраз зараз хід чорний, Кліночка молодець, ви зробили якраз для всіх хлопців, які думали. Бачите, королева напала на короля і одночасно напала на коня. Тому конем ви не зможете втекти, та? Ви змушені закриватися від шаху. Ну можете пішечком закритися. Можете слоником, можете конем закритися, можете королевою, ну, будь-ким. Так, а потім, Ліно, що робимо? А потім забираємо коня. Потім забирайте коня. Ось бачите, ви хотіли, ви правильно думали, що треба напасти? Але тут, в даному випадку, хлопці, ви ходите ферзь Е5, що всі ви так думали на початку. Але ви ходите за рахі чорних. Ви не можете, вони будуть робити кращі ходи. Звичайно, буде погано, коли вони підуть там слоном чи заберуть навіть того ж пішака, але коня залишать. Тому ми дивимося краще продовження за чорних. Звичайно, вони втечуть. І тому цей хід буде недоречним, бачите. А чітко треба знати, то треба ходити королевою зробити саме шах і напасти на коня. Так, наступна. Ми ще встигнемо, незважаючи на те, що були якісь технічні моменти. Ми сьогодні беремо з вами дуже класну тему «Жертва слона на H7, на H2». Коли жертвується слон, і є своя схема. Так, зараз поки ще вирішимо пару задачок. Тут буде хід білих, так само. Так, прошу, хід білих, виграш коня. Дивитеся, висяча фігура. Значить, коня більше немає, який знаходиться тільки на Е4. Оцього коня треба виграти. І теж робімо подвійний удар. Влад, рука піднята в тебе. Ти маєш відповідь, чи забув опустити з минулого разу? Угу, все. Забув опустити. Ну що ж, чекаємо. Так. Щось таке подібне. Підказую
ходимо королевою ферзем на А4. Так, молодець, це Влад. Угу. Так, бо я вас робимо не бачу. Шах, робимо шах і вони відходять, закриваються, і ми забираємо коня. Молодець, супер, супер. Так, зрозуміло. От, бачите, то вони такі подібні. Це головне зрозуміти схему. Якщо ви зрозумієте, що при подвійному ударі ви можете виграти будь-яку фігуру, це ви можете і вигравати і слона, і коня, і ферзю. Головне зрозуміти суть, що ви зможете за подвійним ударом зробити отакі речі, коли ви володієте цією тактикою. Тому є певні моменти, що ми поки що виграємо тут коня, а наступний раз вже буде слон, наступний раз буде королева. І якщо ви це зрозумієте, то будете вигравати фігури. Хід білих теж виграш коня. Тут теж зробити просто треба подвійний удар. Там ви робили подвійний удар шахом, бо вона подала. Тут треба просто подвійний удар. Михайло, я попрошу вімкнути камеру, будь ласка, щоб я могла вімкнути мікрофончик. Ти що? Я вважаю те, що треба королевою походити на D1, потім. А на що так потім? Ні, Міша, треба зразу напасти. Ти коли підеш так, а потім так, то суперник втече. Він не буде тебе чекати, що також свій задум зробити. Ти маєш атакувати суперника вже і зараз, а не потім. Потім він поки, знаєш, він влаштується, підготується, вирить окопи, поставить сигналізації, прикличе друзів і буде готовий до твого атаки. До твоєї атаки буде готова. І так його треба зненацька застати, ворога. Зразу напасти. Так, Ілля, будь ласка. Можна ферзем походити на Куди, Алюшик? Може, кажи, якщо не знаєш шахову нотацію, то кажи клітиночку, де стати, а я вже буду знати, зорієнтуюся. Ну, возле коня тут. Возлі коня. Молодець, правильно. Ти хочеш тут стати чи трошки на С5? Отак. От сюди. Молодець, С5. На що ти, Ілля, напав? На ладью і на коня. Молодець. Так, чим будемо тікати? Тура скільки очків має? Ану, згадуй. Скільки фігурки знаєш? Ну... Стійні фігурки знаєш, Ілюшик? Не. Так, підказую. Значить, тура в нас має 5 очків, кожна фігурка в нас має цінність. Очки. Тура має 5, коник має 3, слоник має 3, королева в нас має 9 очків. І пішачок 1. Король в нас є безцінний. І тому, якщо тура має 5, а кінь 3, то чим краще тікати? Турою чи конем? Як ти думаєш, хто має більше? Ну, хто має більше, Ілля, очків, тим треба тікати. Турою треба сонце тікати. От тура має більше очків, тоді вони віддадуть коня. Бач, турою втекли, а коня віддали. Бо якщо втечуть конем, ну, конем куди можуть втекти? Ну, можуть сюди піти, так? Можуть взагалі забрати, краще можуть того ж пішечка забрати. Тоді туру ти втратиш. Ну, туру ти втратиш 5 очків, а так віддаш 3. Ну, тут явна перевага білих, бо королева проти тури, звичайно, велика перевага. Якщо ти не знаєш цінності, подивися, перший запис є перших занять, і там якраз ми говорили про цінності фігурок, щоб ти орієнтувався. Але я думаю, що ти по ходу запам'ятаєш. Так, молодці всі, задачки ми повирішували, переходимо безпосередньо до теми. Жертва слона на H7 і на H2. Так, розкладаю зараз. Є певна схема, яку ви маєте запам'ятати. Якщо ви запам'ятаєте цю схему, завжди будете її вигравати. Коли будете мати слона і королеву.
Так, зараз, де 4, недобре розклала. Ця схема завжди дійсна, вона вагома, вона завжди виграшна. І тому шахісти, які володіють цією темою, вони можуть скористатися саме цією жертвою, яку ми зараз з вами будемо вивчати. Де 5, є 6. Так, ось така позиція. Дуже цікаво, всі на одній стороні, на королівському фланзі. Бачите, на ферзевому мало що є, але більше все перевернуто на королівський фланг. Якщо ви маєте в своєму арсеналі слона, королеву і практично коня, от королева, коник і слоник, бачите, яким я рухаю, то ви можете зробити цю жертву слона. Значить, слона можна пожертвувати на H7. Оце поле, яке я вам завжди казала, H7, оцей пішечок, він завжди захищений тільки королем. Тому коли є у вашого суперника один захист, ви можете давити на цю точку, якби на цю клітиночку, ще якимось чином. Але в нас є такий момент, як зробити комбінацію, як зробити цей свій задум маневр. І комбінація завжди супроводжується, як ми того разу з вами вчили, жертвою якоїсь фігурки. Ви маєте щось пожертвувати для того, щоб щось отримати. Тому в даному випадку ви можете пожертвувати слона. Хвилиночку, слона на H7. Ось ваша жертва. Для чого ви це робите? Для того, щоб підтягнути, відкрити короля, затягнути його на ту клітинку, де вам потрібно, і плюс, ну, якось так розворушити його захист. Бачите, бо пішаки його трошки так прикривають, а тут раз і треба королю вирішувати це питання. Якщо він вашу жертву приймає, то тоді ви робите отаку схему, оце треба вже запам'ятовувати. Ферзь H5. Підтягуєте королеву. Він змушений вернутися назад. Ви зараз побачите, що це все форсовано. Тобто форсовано відбувається так, як ви задумали. Інакше суперник не буде ходити, бо в нього інших ходів не буде, крім тих, яких я вам зараз буду показувати. Тоді підтягуєте коня. Що ви напали? Ваш задум. Зробити шах і мат. Ферзь H7. Як чорним звільнитися від цього? Вам треба, щоб король тікав десь. Ну, тікав, йому треба вихід. Тому, якщо ферзя не пожертвується за коня тут, ну, тоді ви ферзю заберете, так? Але переважно суперник не здається, він думає, що ви там йому мат не поставите. Тому тура відходить, от, значить, перше королеву, тоді коня підтягуєте. Тура мусить звільнити хід для того, щоб король міг тікати десь, так? Щоб він мав схованку десь тікати. Але тут лишається пішечок F7, оцей, який стоїть, бачите, оцей F7. Він лишається без захисту, і в нього тільки один король його притримує. А у вас тут є два напади. І кінь нападає, ой, перепрошую, і кінь нападає, і королева нападає на цього пішечка. Тому тут ви забираєте королевою шах, вертаєтеся, дивіться, все форсовано. Назад королевою даєте шах. Ми вже повністю розброїли короля, бачите, вже всі пішаки позабирали. Вертаємося, далі даємо шах. Який один єдиний хід? Король F8. І ви просто вже поставите, вже, ну, весь час шах і королевою треба робити. Просто це запам'ятайте. Шах відходить. І ставимо мат, забираючи останнього пішечка. Дивіться, на перший погляд здавалося, що не можна ніяк добратися до суперника. Але в даному випадку ви зробили жертву слона, а потім повністю роззброїли захист короля. Оце є схема. Ми зараз і подивимося ще раз за білих, а потім з другого боку подивимося і за чорних. Таку саму позицію приблизно. Король G1, ферзь D1. Зараз розкладу другу. Тут такі буває, що треба жертвувати і два слоника. Бо зараз буде жертва, коли ви будете повністю скривати захист короля, не боячись цього. Бо коли ви граєте, ви можете в якійсь мірі ризикувати. Шахи на це, якби, ну, підказують, що шахіст дуже часто ризикує. Він десь може і прорахуватися, звичайно, у своїх здогадках, у своїх розрахунках варіантів. Так бувало часто, і в моїй практиці спортивні теж бувало, що ніби я розраховую, і тут раз я прорахувалася. Так? Не получилось мені мій задум, не получився моя жертва, і я десь якісь мірі там програла чи нічого зробила, але хотілося якнайкраще. Так? От дивіться, два. Білопоний і чорнопоний слоник білих налаштовані, бачите, на короля. Повністю налаштовані. Так, чи добре я поставила? Слон C2, слон C1. Є. Так.
жертвується слон. Оце, що я вам казала, жертва слона, шах. Забрали королем. І потім що ми підтягуємо? Коли ви щось жертвуєте, ви починаєте підтягувати іншу артилерію, тобто підтягувати інші сили, бо як ви затакуєте короля? Тоді підтягуєтеся король, кінь, кінь G5. Так, тут є два відходи. Дивіться, якщо король сюди відійде, що ми далі робимо? Королеву закидаємо в тил суперника. І дивіться, і таке саме подібно, тільки що схема, яка була. Хоча ми зараз дивимося зовсім іншу позицію. Бачите? Таке ж саме. Що ви хочете? Ставити наступний ходом мат. Що то чорні мають зробити? Відхід. Так, турою. І таке ж саме виходить. Ви забираєте цього пішака і пішли то саме. І, та, і ви саме заберете в кінці G7 цього пішечка. Таки заберете, король вже буде під турою. І той ж самий мат поставити. Зрозуміли, так? Але тут є другий відхід, коли вони не захочуть відійти. Король G8. Бо тільки король G8, ви зразу підтягуєте королеву і такий сама схема. Так? А захочуть піти король G6. Як далі атакуємо? Звичайно, підтягуємо. Так, так, слон А6, кінь C6. Так, все. Ферзь D3 можна піти. Або навіть взагалі тут там слон нас візьме. Ферзь C3, C2, перепрошую, зараз хвилинку, шах. Що тут можна F5 зробити, такий проміжковий хід, але ми знаємо, коли ви перетинаєте, ми беремо взяття на проході, пам'ятаєте це, так? Коли ви ходите з вихідного положення пішечками, а пішечок нас прострілює ці поля, бачите, а ви вийшли F5, то ви зразу можете цього пішака забрати взяття на проході і забрали цього. Без правил. Ми з вами теж вчили, коли пішаки б'ють без правил. Теж відкритий шах. Бачите? І що тут? Король забирає. Ну і тут робимо мат, тура Е6. Що ми зробили? Ми забрали, витягнули короля, забрали пішака, перше зробили жертву слона, потім витягнули короля в центр. Коли ви витягуєте суперника короля в центр, він більш атакований. Тобто він не зможе багатьма фігурами закритись, можливо, є такі, що відіб'ють атаку, так? Але переважно, коли король в центрі, він атакований. Його легше заатакувати. І за чорних та сама схема, трошки інакша. Але за чорних теж саме. Тобто ви можете це грати як за чорних, так і за білих. Якщо ви маєте слона, ферзю і коня, підтягнуті на королівський фланг. Пані Леся, у нас Марія має запитання. Добре, Марія, прошу, будь ласка. Нехай каже, поки розкладаю. Дивіться, в мене таке питання. Оце перша схемка, там, де ми оце там, де G5, а потім H5. На G5 стоїть це кінь, королева. А H5 стоїть так. Дама. Так дивіться, ми там починаємо їсти оцих пішаків, які закривають короля. Так дивіться, так коли ми дами їмо одного пішака, так. І там ще король навпроти нього стоїть, так він може як і відійти, так і з'їсти. А як королева він може? Королева він не поб'є, бо кінь її підтримує. Королеву білу не зможе побити, бо кінь підтримує королеву. Ти за це питання чи якось? Я не зрозуміла. А, ну так. Да. Кінь підтримує сонце. Тому я королеву забираю пішечка на F7, на цього, що там стояв. Якщо так уяві, давайте уяву розвиваємо. Ну, я можу це говорити, чи ви мене розумієте. Ферзя забирає цього пішечка на F7. Отут ферзя стоїть, так? То кінь стоїть на G5. Отак. А король твій тут був. Давай ми так повернемо. А тура тут далеко була. Тому він не зможе взяти, бо тут кінь стоїть. Розумієш? Так само, коли ти хочеш поставити мат на на H7. Ти ж можеш теж мат поставити на H7. Ну, тут коня нема. То попередньо я так зараз поставлю. Це теж мат. Кінь тебе підтримує. Бачиш, тому він тут ніяк не може нічого королеву побити. Не боятися. Якщо ви маєте захист за королевою, то не бійтеся. Бо виходить, що ви можете, звичайно, десь програти королеву, якщо вона не захищена. В даному випадку вона захищена. Так, повертаємося до цієї теми.
Так, отака позиція. А тепер ми робимо цю саму схему тільки за чорних. Так само, жертва слона. Бачите, оце H2, захищений тільки королем. Що ви можете? Сміло, маєте коня, маєте ферзю, королеву маєте, і коня маєте, так? Ви можете сміло підтягувати свою артилерію, жертвуючи слона. Слон H2, пожертвували. Витягнули короля. Звичайно, суперник буде радіти, о, програв, віддав слона, три очки за одне. Переважно всі беруть. Нема такого, ну хіба би роздуми. Були такі, якщо не хочуть брати, то що ви? Ви можете просто вернутися і потім почати цю саму схему. Коня поставити, королеву кинути, тобто всю артилерію направляєте проти короля. І ви рано чи пізно заатакуєте суперника. Не захоче взяти, будь ласка, тікайте, але ви вже зробили дірочку, ви вже відкрили короля, так? В даному випадку переважно всі беруть. Ну, буває, що не хочуть брати, побачили ваш задум, так? Забрали. То тоді що? Коня підтягуєте, шах. Тікає. І тоді кидаєте зразу королеву. Ферзь H4. Якщо ви бачите, що король не йде вниз, бачите, і така сама схема виходить зараз. Ви хочете поставити мат. Ми зараз повернемося, трошки тут якісь нюанси є. Хочете поставити мат. Що ми маємо? Ми маємо далі звільнити поле для того, щоб король біг. Але тут недолік в цій самій схемі, що бачите, і кінь, і слон, і другий слон. Дивіться, як все заблокували білого короля. Він, бідний, тільки має, по ідеї, одну клітиночку десь тікати. Все решту, дивіться, все заблоковано. Всі фігури йому не дають можливості взагалі такі, як матова сітка створена. І що лишається? То сама позиція. Пам'ятаєте, що ферзя брала? Пішечка спочатку. Вертається. І дивіться, і то все саме, шах королевою тільки. Шах. І ви ніколи не помилитеся, то все форсовано. Шах. Відходить. Даєте вниз шах. І тут в даному випадку він тікав, там де кінь стояв. Але тут що? Тут можна конем закритися. Тут трошки інакше. Закриємося конем. Ну і ставимо мат. Ану, зробіть мат в один хід, хід чорний. Хто бачить? Марія, будь ласка. Я не знаю, чи це точно, але можна дивитися, оце коня, який стоїть на G4, можна його поставити на F2. Ага, але якщо ти так підеш, ти не даш шах, Марія. Ти просто підеш конем. А тобі треба забрати поле, де стоїть король, і ще плюс забрати оце поле, яке він може втекти. Король є 2. Тобто, яким конем треба піти, щоб ти забрала і F1, і E2? Два поля забрати треба. Аліна, будь ласка. Угу. Я думаю походити королеву на, на 2G, G2. Тебе це король забере, Ліночка. Король тебе забере. Хто тебе підтримує? Ніхто. Ти королеву віддаш за пішака. Погодити короле конем, який стоїть на чі на джі, є походити на 3. Ага, на G3 пойти. Той, що стоїть на Є, піти на G3. Отаким чином правильно. Бо тут ще є варіант, що можна стати і так шах дати конем. Ну, але тут вони забирати це поле. Бачите? Тому правильно, як Ліна сказала, кінь G3. От ви зробили здушений мат. Ми вчили, коли кінь ставить мат, такий мат називається здушеним, або спертий. Спертий – такий дуже тяжке слово, ніхто не запам'ятовує, але здушений мат запам'ятовує. Тобто кінь задушив короля. Так, вертаємося на самий такий трошки початок, коли ми ще були ось тут. Зараз, хвилиночку. Так, ви дали шах, і бачите, король може піти і вперед. Так, ферзя отут стояла по пам'яті. Король може піти і ще вперед. А ну дивимося, як ми далі би атакували. А ну хто які думки має? Ми таке ще не вчили. Захоплення. Ілля, будь ласка. А ну так, ну цікаво. Так, а ну.
конем побить пешку, которая стоит на F2. Хочеш F2. Ну, можна цим і цим бити пішакам. Так, але дивися, ти віддаш фігурки і льошик, і потім не будеш мати чим атакувати. Тому тут важливо, я би так захоплювала пункт, я би пішла фер G4, G5. Чекайте, верну назад. Фер G5. Дивіться, король є в матовій сітці, так? Сюди він не піде, коник оцей, який стоїть на E4, забирає, забере його, ну, буде контролювати поле, так? А якщо цей піде, то кінь на G4 буде контролювати це поле. Відповідно, я пішла фер G5, щоб десь піти потім ферзь H5, або піти ферзь H6, немає значення, я хотіла би заматувати його, так? Ну, білі, звичайно, не будуть чекати, вони будуть робити всякі дірочки, принаймні, так, що вони можуть зробити дірочки, вони можуть слона, мені коня забрати, відповідно, так? Якісь моменти будуть. Але труднощів ми вже задамо. Тут правильніше, звичайно, тут в даному випадку, не ходити як король так, як і тут схема повертається, ферзь 4 і все, і тоді нема, так? Бо хотілося при такому, вони, ну, якщо король H3, то тоді вже ви реагуєте. Можете ферзю підтягуєте, можете навіть і підтягувати туру і наступним ходом турою ще поставити мат, так? Але ваші всі фігури тоді, ну, якби живі виявляються. Оце, що як ти хочеш побити, це все ми поб'ємо, так? Ну, він тече. Дивися, по-перше, і мало фігур, ну, ще можеш слона виграти по дорозі, так? Можеш виграти. Але коли ви атакуєте, є така стратегічний такий план, коли ви атакуєте і починаєте розмінювати фігури, вони вас рано чи пізно закінчаться. І виходить, що тоді виглядає така ситуація, що ви потім не маєте чим атакувати. Ви поміняли, ви вже там виграли коня, слона, все розміняли, вся атака була. Потім раз ви все розміняли, і ви вже так сидите, а чим атакувати? Нема чим атакувати, так? Ну, тураша там є десь, можна якісь моменти. Але для того, щоб не мучити себе і суперника, деколи, знаєте, є дітки, які люблять когось мучити. Ну, це на спорті так неприємливо мучити когось, але дуже так тяжко йде позиція, тобі не хочеться грати, ти вже втомлений, не знаєш, що тобі придумати. То краще, коли у вас йде атака, то не міняти фігури. Бо коли ви починаєте міняти фігури, ви зустрінетеся з тим, що нема чим атакувати. Тому краще підтягувати фігури, не міняючи. Робити все, бо навіть якщо тут я не зможу поставити шах, бачите, я можу навіть, можливо, пожертвувати. І якщо б навіть пожертвували ферзю, то тут, ну, не знаю, як, хіба так, що можна шах дати, ну, чи ми заматуємо його. Може, десь і ми заматуємо короля? А ну, чекайте, дивіться, яка в мене ідея виникла. Може, тут і цей поганий хід, оскільки можна зразу пожертвувати королеву. А ну, так, забрали. Я цю позицію саме в першу чергу теж дивлюся, бо давно не аналізувала. Так, можна G5, хороший хід. Дивіться, G5, все форсовано, відходимо. І чи буде мат? Поки що мату не бачу. Чи хтось бачить мат? Немає мату. Я ще думала, може шах, але тоді пішечка заберуть, бачите. Нема тут мату. Тому і жертва, ви маєте все прорахувати, чи варто жертвувати. Щоб ви не прорахувалися і не віддали всі фігури, і ваша атака, ну, до нівець зведеться, так? Ніякого результату, все втратили, пожертвували і нічого не вийшло. Тобто ви прорахувалися. Є такий термін, як прорахувалися. Тому важливо захопити пункт і не міняти. Ну, наступним ходом, звичайно, десь матувати. Але якщо вони підуть на цю схему, яку я вам кажу, що король піде вверх. Якщо король не піде вверх, а піде вниз, ви йдете по своїй схемі ферзь С4. І тоді робимо це все, щоб ви пам'ятали, як ви маєте жертвувати. Отака тема на сьогодні. Чи є питання по темі? Ліна має запитання. Будь ласка, Ліна. У мене є запитання. А є ще якісь дитячі мати? Чи є дитячі мати? Ну, принаймні, той дитячий мат, який я розказувала вам. Це тоді, коли я вам показувала, так, Ліночка? А так, то є тільки схеми пастки. Якщо саме суперник відреагує так, тоді ти так робиш. То є кілька пасточок, я підготую на наступний раз, постараюся. Ви хочете знати, щоб як розпочинати партію. А ми з вами ще грати?
не будемо, сонечко, бо вже на сьогодні завершуємо. Ну, взагалі. А, взагалі обов'язково. На наступний раз давайте ми так зробимо, щоб ми могли, я зроблю таку менше тему, можливо, дамо, а дамо більше часу пограти, бо нас того разу вибило і ми не дограли позицію. Тому я постараюся підготувати вам пастки на наступний раз. І ми лишимо більше часу для гри. Всі хочуть грати. Це дуже гарно. Всі хочуть проти мене Ірина грати. Всі хочуть цілою командою проти одної мене. Я ж така, стараюся. Це дуже добре. Пані Леся, вам дуже-дуже дякуємо за те, що попри всі технічні обставини, ми все-таки подолали їх і провели чудове заняття. Вам теж дуже дякую, що ви були сьогодні гмітливі і розумні. Всім гарного-гарного дня і зустрінемося з вами на наступних ефірах. Всім пока. Все, всім дуже дякую. Дмитрик має питання.